Пішов, упав, отямився гіпс. Як свідчить статистика, такі ситуації бувають не тільки у кіно, а тим паче у зимовий період, коли сніг паде, а комунальники, вочевидь, не бачать. Кілька днів тому теща пана Володимира якраз таки постраждала через слизькі тротуари. Сьогодні 82-літня жінка в лікарні готується до операції. Впала на Швабській вулиці. Впала на спину, а якось рукою вдарилась, так що перелом на розтрощені кості. Там тепер треба буде вставляти таки в спицю туди. Бачите? Я під общим наркозом за 2 роки. А потім ще спицю знімати треба буде, опять общий наркоз. Ну. Наразі у сім'ї думають над тим, аби подати до суду на міську раду за невиконання обов'язків. І пані Олена не єдина, хто постраждав від ожеледиці. Тільки через вихідні до травмпункту Ужгорода звернулося чимало містян. За суботу, неділю до нас звернулося 72 чоловіки із побутовими травмами. Із них вуличних травм, зв'язаних із снігом, із чисткою снігу, у нас було 6 чоловік. В основному за день 3-4 чоловіка більше не буває. Жителі скаржаться, тротуари абсолютно не посипають, ходити навіть по центральних вулицях міста просто неможливо. Чого вже говорити про міжквартальні. Йшла додому з магазину. Передивимо поскользнулася і впала. Діти, я вас повезли. Там застряла машина, так троє мужиків толкали. Та така ситуація не тільки в Ужгороді. Пані Лариса, ужгородка, на вихідні побувала в гостях у селі Глибокому. Ситуація аналогічна. Ні дороги, ні тротуари не розчищені. А прогулянка селом позбавила жінку можливості ходити, як мінімум на час, поки нога не загоїться. Глибоке, тут так ось, аж біля Ужгорода. Не прочищено. На трасі було? Ні, траса прочищена, але по збоку не прочищено. І машина, якщо заїде туди, вона глохне. Ми пішли людям допомагати, толкнули. Я сама себе толкнула. Та й все. Якщо дороги в Ужгороді так-сяк та розчищають, про тротуари забули всі. Жартуючи, ужгородці навіть влаштували у соцмережах флешмоб по власноручному прибиранню тротуарів. До слова, прибирати прилеглу територію – обов'язок власників споруд. Наглядати за цим має муніципальна поліція. До слова, така ситуація не тільки в обласному центрі. Сподіватися на хороший випадок або ж на те, що не доведеться ходити слизькими вулицями, не варто. Лікарі радять забути на зимовий період про підбори і взуватися максимально зручно. Берегтися треба, дуже уважно дивитися, бачити, де лед трошки воно може підстанути. Треба широке, хороше взуття з подошвою, яка має хороший протектор, щоб вона менше скользила, щоб обувь була по розміру і так далі, і так далі. І ходити, дивитися, щоб десь не лед, щоб не підслизнутися.